багато українців тут? Так, тут є. Вийдіть, ідіть. Тут... Багато? Так, багато українців. Є, значить, тут є фамілії, так тепер до, скажімо, 300 українців тут. 300 українців в Ліоні так, живе? Так, у Ліоні, а потім біля Ліону. І то все, багато асоціацій є. І, значить, ми приймаємо ті футболісти, щоб виграли нам, щоб Україна була весела. Кого ви знаєте з футболістів українських? Ай, Боже, я вам скажу, то я так на пам'ять, я їх знаю, але не знаю точно, а, казати. Може, Андрій Шевченко? А, оба, так, то ясно, що то певно. Скажіть, Андрій Шевченко. Андрій Шевченко, так. Може, Олег Блохин? Як? Олег Блохин. Ага, Олег Блохин, так, знаю.